Здравствуйте, дорогие наши зрители! Вот и прошел праздник Великий Пасхи, и я, как и все в основном у нас в Украине, поехала на свою родину, где похоронены наши близкие, наши родственники, папа, мама, дедушка, бабушка, и помянули наших близких. И я сняла видео своей родины, своего родного села, Одесская область, Ананевский район, село Долинское, третий участок. Если кому-то интересно, прогуляйтесь со мной, пожалуйста, по моему родному селу. Посмотрите, как же там живут люди. Там родственники все разговаривают на украинском языке. Если вам непонятно будет, о чем там речь, мы сделаем субтитры. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Ну да, или там, если кто-то хочет, может даже сам субтитры сделать. Там просто под видео открыт доступ любым желающим редактировать субтитры. Да, ну вот, все. Пожалуйста, смотрите и прогуляйтесь со мной тропинками моего детства, вот так скажем. Ось це в нас центр села Долинське, де я народилася. Оце наша сільська рада, ось така. Ось тут магазини. От ми тільки приїхали з станції Мардаровка. Нас зустрічають наші родственники. Вот в этом домике родилась моя бабушка и дедушка. Этому домику, ой, сколько еще прапрадедушки и прапрабабушки этот домик. Но вот выстоял, село почти уже развалено, новые более постройки уже развалены, вот, а хатка наша стоит. Сирень, яку посадив тоже дідусь, який дуже любив, хоч в нього не було обеих ног, но он очень любил садоводство, делал прививки. Вот эти яблоньки еще посажены моим дедушкой. Вот здесь уже построили новый дом со временем, но поддерживают старый дом, подмазывают глиной, ремонтируют, белят. И мы на проводы всегда приезжаем вот и останавливаемся в старом домике нашей бабушки. Про бабушку я уже не помню. Вот здесь уже построила дом мамина сестра, тетя Лена, Елена Игнатьевна. Но домик бабушки и дедушки все равно стоит вот так. Такой вот. Такая вот наша батьківщина. Там козенятко бекає. До Оксани тут піони ще не розпустились, тюльпанки. Тюльпани – це раннє утро. Тюльпани ще не розкрились, вже цвіли. Там от козенятко. А дальше, вон, смотрите, здесь все были дома. Вот здесь когда-то жили тоже люди. Уже никого нет, все, уже... Там край села, и края села, еще там, наверное, полкилометра люди жили, уже почти хатинок немає, уже все развалено, все уже, вот такі городи, вот, а там еще шовковиця, яку я в детстве їла. Как кролики кукурузку, хрум-хрум-хрум, да? А тут... Красавцы. Тут щось нікого нема.
Эх ты, манюня. Ти коротенько. А ну спочатку як там? Нішина. Ой ти ви. А дід вовці, ти купив капці, та короткі були, та врубав пальці. Ой, дідусю, дідусю, а я твоя бабка, не бий мене, не лай мене, та я буду гладка. А ти б'єш, зато я худенька, нарягшина, поясина, та ще й коротенька. Да. Да, це ти її кормиш? Ух, яка зірочка красива. А мама в неї є? Ні, а ми забрали її. Забрали куди? А цю телятку. Ух ти, яка телятка. А це корова чия, тьоті Ленина? Ні, моя на долині, як на долині. Ну як, Тамара, вкусні плачинки з кабаком? Наріта, ти собі навіть не представляєш, це дєтство, я вспомнила дєтство, це наша мамулечка, наша сама старша, сама тьотінька така, от вона як наша мама, як вони сюди готували ці плачинки. Вкуснятина, я прям в детстве, я просто, ну, як це кажуть, я скажу, молодежь, кайфую от детства, от своїх вспоминаний. Воно по ручкам тече, як мед прямо. А я вже залишилася сама, вже як той останній із могикан. Сама, нічого собі сама. Ну, з моїх... 145 внуків, 145 правнуків. Не сестри, я маю на увазі, що сестри мої повмирали вже, усі, і брати, і рідні, і двоєрідні. Так що, дівчата, це я вам лишилася на розвід, чи що, як сказати. Хорошо, порозводили нас багато. Друзі, завтра у нас поминальний день. На кладбищі всі збираються і поминають своїх близьких. Оксана. І от одна із традицій от, у нас в селі, каждая хозяйка делает плацинды и несет на кладбище. Это как бы, Тялена, це традиція більше з від молдаван, да, произошла, так як у нас більше молдаван, бо плацинди це ж молдавські. Наша баба українка. Ну, наша бабушка українка. Ось, ви дивіться, от ікона. Хата, от я покажу вам сволок. Ця стеля. Хата, ну, стеля. Сволок, стеля, да. Ця хата построєна, Тєлєна, в якому году вона построєна, ця хата? Це, мабуть, сама старша хатинка, яка є в нашому селі Долинське, на нашій батьківщині. Це скільки мені років? Мені 62, мінус 25. Мені 70. Так, вам 70, так, да, з вас начнемо. 77. Вони виродилися, скільки було батькам? Бабушки скільки було? 45. Так, скільки? 45. Це, Боже, більше 120-130 років назад цієї хаті. 130 років. Ну це ще нашого прапрадіда, виходить, ну, хата. Ну, може і більше, може і 150. Оксаночка, наш повар, наша сестричка. Да. Младшенька. Єлена Гнатівна виробляє плацинди, а Оксана жаре. А Тамара поїдає. Ні, ну я не могла дождатися. Ти що? Це ж таке блаженство. Да. Особливо з кабаком. Особливо на батьківщині. Та і... ще й слойонні. Да. А ну покажи слої. Угу. Оце такі плачинди у нас тоненькі, з кабаком. Тоненькі. Це тільки тут я можу так насладитися. Да. А то ви щось святили вербу там під вікном. І баби Сюти теж була свячена верба все время. І хоч рядом є хата нова, построєна. А ну, покажи коли... ту кімнату ще, де, ну, ми всі в дитинстві гралися. Да. Ми там... Ну коли ми приїжджаємо на проводи, то все время щось збираємось у хаті. От, у баби Сюти, це в неї була... Діда Ігната. У діда Ігната, да, це була як велика хата. Так. А от цей рушничок вишивав мій дідусь, якого не було ніг, і він сидів і от вишивав ось такий рушничок. Оце старий домик.
наши мои дедушки и бабушки. И вот младшая сестра моей мамы, сохранила вот икону, вот эти вот рушнички, які вишивав мій дедушка, якого вже дуже-дуже давно немає. Ну що, закінчуєте вже? Тетя Лена, що там вже? З кабаком, так. Да. З кабаком, так. Да. Все-таки хата вже... Боже, да, Боже. Да. Я ж казала тобі, що дитина на 150 років. І це вже ми виходили там за хату, а вона, знаєш, вже там просіла. І видно вже, ну хоч тут Саша, він хазяїн такий хороший, він тобто там підпре, там підчинить, там підлатає, піддержує цю хату. А це, знаєш, ще колись був стішок, коли ми читали, віршик. Як там? Хатина вже під часом тиску впала, та, власно, і села вже нема. Де було джерело, там пустка стала. Дальше як там? А пам'ять вічна? Да. А пам'ять вічне літо, не зима. Як там про нашу хату прямо? Про нашу хату і про наше село. Про наше село, так. Да. Я в мене так серце боліло, я про їх пройшли, ми скільки пустих хат. Боже, чого ж це взяти, не зробити, допомогти людям, щоб вони могли цим хазяйством займатися. Щоб вони могли розводити, скільки коней було, скільки було свиней по селам, кіз, овець. Це ж взагалі тут молдаван багато, тут були вівці, спочатку, скільки було вкусної бринзи, я пам'ятаю. В кожній хаті, а тепер через 3-4 хати, одна хата, через 3-4 хати одна хата. Ну пропадає село, ну куди ж вони дивляться? Наші, от, щоб наші правительство наше, щоб наш уряд, щоб він подумав про село трошки. Дуже тяжко тому людям жити. Дуже тяжко. Щоб кожному дали якийсь перший внесок, якихось грошей, якийсь кредит чи що, безпроцентний на кілька років, щоб вони могли, да, хазяйство підняти, а не налоги, але не вспіло. Саме головне в селі – це дорога. А дорога, а не добратися. Боже, я зараз, як ми добиралися, я думала, що ми не доберемося. З Мардаровки вже автобуса не ходило. Це один рейс якийсь пішов. Случайно ми попали на цей рейс. Добиралися, я не знаю, думали, пішки 6 кілометрів будемо йти. А тут на тобі один автобус і кругами отак от їздить, шукає лучшу дорогу. Ну що це таке робиться? Навіть до батьків не можна приїхати, ну. Бабі, на стуні нема, що бачиш, одні руїни. А тут хто жив колись? Тут би байдарка в очерку. Це була сама да. Трудолюбива хазяйка, да? Да. Казали, як стане на город, зігнеться, то вечором аж розігнеться. Да. І що осталось, бачите? Хати. Бабі на стуні теж померла, це мама тої. Що тіті Лени, що вона живе. Угу. Тоже, бачите. Тоже хати, теж людей нема. Нема. Вон козенята. А козенячі є. А це цієї тіті Валі. Да, села вже немає. І тут же ж був дядько Сьопа, Степазюня живе тут. Угу. Тепер якісь чужі. Тоже стані наші, вони мене не інтересують. А це що? Руїни. Да. А яке село було? А яке було село? А що? Купили цю хату, нашу вони купляли. І покинули, поїхали в Одесу. Раді города купляли, і город не держав. Да. А тепер уже до друга дитина буде, не знаю. Хоч би не покинув, він її. Тоже сам там, що це? Видно? Да. Ну, не знаю, хороший хлопець. Це тут, виходить, 10 хат розвалилося, і одна хата ще жива. Баба Любина теж розвалена, бачиш? І баба Любина розвалена. А це вже дядько Стьопина, ну тут вже другий живуть. Одна. І теж вона хоче стати. Валя. Да. Ей, коровка, ти чия?
Вот здесь проходило мое детство, моей сестры. Вот здесь вот был мост. Под мостом протекала речка. Тетя Лена, а как речка ця называлась? Большой Куяльник? Да, вот что осталось от речки Большой Куяльник. Да, и что осталось от этого моста. И все заросло камышом. Вот такая вот красота. А сколько коров было, да, Терен? 80. 80 коров было в череде, да? Та больше было. Я 80 просто помню. Я считала. И травы не было, вода текла, и рыба была. А трава была по пояс. Угу. А там уже хатів нема, да, чи ще є, Теля? Немає, тут нема. Тут все повально. Аж там, у самому, тут вже Фуриновка йде, ну ще одна хата цього. Охманова. Там де ти бачиш журавель? Ух, яка красота! Це, а то аїст чи журавль? Журавль? Ні, аїст. Аїст. Ну, аїст це... Ось таке ось село Долинське, наша батьківщина. Тетя Лена, а як вообще появилось це село? Звідки воно появилось? Розказували мені батьки, я сама не пам'ятаю. Я вже жила при в селі, коли колгоспи були. І казали, що вони заселилися, прибули тут більше людей з Молдавії і з України Западної, очевидно. Ну, я чула, що колись, от, даже що я маленька була, казали не Долинська, а Валягоцулово. Чого так казали? А казали, очевидно, тому що багатенько молдован тут Валі, по-молдавськи, долина. Валі. А Гоцул – це був начальник, ну, їхній, як сказати? Їхній атаман? Атаман був, да, Гоцул. Угу. Це назвали в честь їх Валі, долина Гоцулово. Ну, казали, що він розбійник був, чи долина розбійників, чи це правда, я не знаю. От. Ну, тут, мабуть, ще не було обжите, мабуть, не було обжите, да, ще місцевості. Ні. Потім почало, ну, більшість чогось тут на нашій території молдован. Більше. На молдавській мові розмовляють. І це. Але є й українці, які не знають української, тої молдавської. Угу. Ну вже село наполовину вимерло, да? А село, та села майже немає. Через хату, через дві, через три виїжджають кудись чи що. Ну ми їхали в автобусі, переб'ю вас. Нам сказали, що колись в 60-х годах тут було 16 тисяч населення, а тепер скільки, ви не знаєте, скільки тут людей живе? Якщо тисячі три живе, да? Так. Як на, в общем, пішла я на пенсію. Я що була, пішла на пенсію. А директор каже, що ви будете вдома сидіти, самі вам скучно буде. Та дав мені ще 6 годин. І я за 2 роки ще робила на ті 6 годин. Так піду, пройдуся, побачу, і знаєш так. І оці 2 роки мені правильно, спортили. Треба було піти, а потім собі працювати, да, на пенсію. А вони мені спортили, війшли. Та й в мене зразу було, навіть дві не було. А потім щось почали підвищувати. Тоді, в общем, коротше говоря, тепер не знаю. І скільки часу? Ну, який у вас стаж взагалі, вчителя? У мене? Стань, я тобі скажу, зараз, щоб я не забула, скільки тепер. Тепер Порошенко пожалів мені 100 рублів, щоб було 3 тисячі. Це... Ну, це тепер оці добавки додали. Останнє время додали щось 400 гривень. Оце тепер роки. Може подивитися, що в мене стаж. А скажімо, мене 50 років пішли. 50 років стажу і да. 3 тисячі гривень пенсії. Так. Проводи, село Долинське, кладбище. Yeah.
молодочі гарбузові. Це впечатлює вас до історії. Чисне робити, так? Поминальний день, проводи в селі Долинську. Всі люди, всі діти, внуки, у яких здесь похоронены родители, все, хоть и понедельник, отложили свои дела, и вон столько машин, все приехали проведать родственников, которые на кладбище. Вот с этой стороны вот такое вот у нас поле, засеяно рапсом. Вот такое, такие вот у нас проводы. Почти возле каждой могилки собрались родственники. Мужа треба дати пару коней вороней, шесть кораблів золотих. Пару коней вороней, шесть кораблів золотих. Ой, встала я й подумала, ой, встала я й подумала. Скінь мені треба возити, скінь мені треба носити. А не милий, чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. А не милий, чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. Він насіє й наоре, ні для кого для мене. Свакай мене, серденько, пожалію я тебе. Пожалію. О, мій милий серденько, пожалію я тебе.